Вітаю всіх на TFD. Нарешті на вулиці весна, сонячна погода, все вже так гарно зеленіє, вже такий приємний вітерець. Не хочеться мені готувати щось таке вже там високе, італійське, французьке. Хочеться просто щось смачненьке і на швидку руку. Тому я вирішила приготувати щось на кшталт піти, але з лаваша. Я купила ось такий лаваш. Тому дуже буде гарно начинятись. На рахунок начинки, все, що є в холодильнику, все, що полюбляєте, все, що бажаєте. Просто його треба приготувати, підготувати і начинити цим хлібчиком. Не знаю, що з цього вийде, я ще таке не готувала, тому пропоную почати. Першим я підготую м'ясо. Для цієї страви я обрала філе індички. Спочатку його нарізаю на смужки, а потім на кубики. Приблизно розмір має бути десь 1 на 1 см. Наступними нарізаю печериці. Їх нарізаєте довільного розміру та довільними шматочками. Ні, не можна. Отак, все. Молодець, слухняний. Ні. Ну все, лежи тихенько. Пів цибулини наріжу півкільцями, дуже тоненькими. Наріжу півкільцями помідор. Також додам болгарський перець. Його я наріжу на дрібніші шматки. Печериці потрібно обсмажити. На гарячу пательню додаю олії, додаю трішки більше, бо гриби в себе вберуть олію. І додаю на пательню гриби. Їх я буду смажити на великому вогні. Поки смажаться гриби, я наріжу зелені. В мене кріп, петрушка та зелена цибуля. Перегортаю гриби вже тоді, коли вони підрум'янились. Натру небагато свіжої моркви. Також додам сиру моцарелла. Він дуже гарно плавиться і має злегка солонуватий присмак. Коли гриби вже майже готові, додаю солі за смаком і гарно перемішую. На цю ж пательню додаю олії та додаю цибулю і обсмажую до гарного золотистого кольору. Коли цибуля практично готова, додаю чайну ложку цукру для того, щоб її карамелізувати. Вона буде мати кращий вигляд та смак. Ось в такому вигляді я її знімаю з пательні. Черга м'яса. На пательню додаю олії
та додаю м'ясо. Смажу його на середньому або більшому вогні і намагаюсь чим менше його перегортати, щоб менше пускало воду і краще підрум'янилось. Коли м'ясо майже готове, додаю спеції. В мене буде копчена паприка, чорний перець мелений. Також додам приправи до сала, сухого чеснику, можете додати свіжого. І, звісно, додаю солі за смаком. Дуже гарно все перемішую і додам ще небагато олії, щоб гарно змішалась приправа з м'ясом. Коли м'ясо ось таке вже на вигляд, знімаю його на окрему тарілочку. Зайвий жир залишаю в пательні. Нарешті черга лаваша. Розрізаю його навпіл. Можете так само поперек розрізати або ж поздовж, як вам більше хочеться. Ось такий він гарний всередині. Для того, щоб було куди класти начинку, я трошки його розріжу. І ось подивіться, скільки там всередині місця. В якості соусу я використовую солодкий чилі соус. Наношу його на одну сторону, змащую і так само роблю з іншою стороною. Спершу додаю м'ясо і гарно його розподіляю по всьому шматочку хліба. Наступними додаю смажені печериці, також їх гарно розподіляю, щоб вони займали усю площу. Якщо таким чином вам незручно, можете перевернути вертикально. Болгарський перець. Додаю також помідор. Все гарненько розподіляю, але сильно його не втрамбовую, щоб не почавити овочі та всі інші інгредієнти. Обов'язково сир. Можете сир навіть додати на самому початку, так буде смачніше. Додаю смажену цибульку. Небагато моркви. Моркви багато не давайте, щоб не було засолодко. Нарізана зелена цибуля, кріп та петрушка. Ще трішки перчику. І, звісно, сир. Я готуватиму на електрогрилі. Для цього я його змащую олією і кладу туди, так би мовити, піту. Притискаю і смажу приблизно 3-5 хвилин. Якщо у вас немає електрогриля, ви це можете робити на звичайній пательні, просто причавивши піту чимось важким.
розріжу, щоб ви побачили, яка вона всередині. Ось таке гарне, яскраве, соковите та дуже смачне. І тепер за традицією потрібно скуштувати. Є, звісно, краще не розрізати, але боюсь одному з'їсти таку буде важкувати. Це дуже смачно, це не описати словами. Дуже хрусткий хліб, начинка. Я б ще більше начинку додала б смаженої солодкої цибулі. Дуже ніжне, дуже ароматне. За рахунок зелені дуже багато свіжості і за рахунок перцю. Такий гарний, домашній, як має бути бутерброд. Сів і наївся. Обов'язково додавати сир треба, щоб він плавився. Так буде ще краще. Тому пробуйте готувати щось подібне. Обов'язково овочі, зелень, вже потихеньку трохи можна починати купувати. Насолоджуйтесь весною не лише очима, а ще й шлунком. Я, як завжди, вдячна вам за перегляди, за коментарі, ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь на канал. Готуйте, смакуйте та насолоджуйтесь.